то на Харківщині ти не бачиш перспективи втрати, безперспективності, точніше. Ну, по-перше, якщо брати там наш напрямок, ну, у нас є річка. Уж хороша, серйозна річка, ну, її дуже важко форсувати буде. Ну, що до неї треба вийти. От я кажу, це коли читаєш там перехоплення, там, від, ну, це можна просто ображатися інколи. Там. Там, він там свої там, куриці там, розказує, що от ми зараз там візьмемо Куп'янськ, з Куп'янська ми зразу на Харків і оттуда на Київ. І ти такий думаєш, ну, чувак, відкрий, ну хоча б мапу відкрий, да, там, подивись, де знаходиться Куп'янськ, де знаходиться Харків, і де прямо ти з Куп'янська, ти зразу в Харкові, от прям зразу.